12-річний Максим Ткачук, навколо якого виник скандал під час відбору на дитяче Євробачення, отримав у подарунок квартиру в Одесі. Відповідний сертифікат хлопець та його бабуся отримали на святковому концерті до Дня міста, де Максим виконав серед інших пісень «Смуглянку». Юному виконавцю вручили від імені почесних громадян Одеси. Нагадаю, що у серпні цього року Національна суспільна телерадіокомпанія України відмовила Максиму в участі у відборі на дитяче Євробачення через виступ хлопця на проєктах, які пов'язані з Росією. Тоді за хлопця вступилися багато політиків та громадських діячів.